Ми зараз у Тернопільському музеї політв'язнів. Це колишній слідчий ізолятор радянської спецслужби. У музеї відтворено 28 камер, де колись утримували і допитували політичних в'язнів. 24 години в цих камерах проведуть учасники акції «Доба». Розпочинається доба з гутірки. Член молодіжного націоналістичного конгресу Василь Капустинський розповідає про медіаграмотність. Медіаграмотність як запорука національної та особистої безпеки. Спочатку ми поговоримо, що таке взагалі інформація, інформаційний простір, інформаційний вплив, пропаганда, а потім ми перейдемо до таких лайфхаків, які стосуватимуться особистої безпеки. Акцію «Доба» вже в 15-те організовує спілка української молоді. Цьогоріч вона присвячена пам'яті героїв Крут, каже голова дружини радників Тернопільського осередку спілки Олександр Лещук. Розповідає, чому для акції обрали це приміщення. Для того, щоб відчути певні обмеження і хоча б трішечки поставити себе на місце наших героїв, яких в роки радянської влади тут мордували, катували і багато з них було страчено. Максим Бавза з Хмельницького. Каже, третій рік поспіль приїжджає до Тернополя, щоб провести добу в музеї політв'язнів. Я є членом спілки української молоді вже з народження, так як мої батьки її членами є. Перший раз мені було просто цікаво, як це загалом, що це тут. Ну, це взагалі вперше був тоді саме в цьому місці, в цьому музеї. Вдруге вже їхав більш свідомо. Цього року мені вже 16, цього року враження взагалі інші вже, більше роздумів, думок. Частина акції – це мовчанка. Вона триває з 15 до 16 години. Цей час учасники проводять наодинці в камерах. 13-річна тернополянка Катерина Романків пише листа. Коли година мовчання закінчилась, дівчина розповіла – лист до неї у майбутньому. Я була в гармонії з собою, я думала про своє життя, майбутнє, ким я хочу бути, ким я стала, чого досягнула і зрозуміла помилки деякі. Участь в добі дівчина бере вперше. Каже, дізналася про акцію від подруги. У музей політв'язнів сьогодні прийшли вдвох. В цій акції я почала розуміти, як важливо бути патріотом, як важливо бути одним цілим з батьківщиною. Далі в програмі тренінг, як працювати з текстом у соцмережах. Проводить його журналістка, працівниця Суспільного Ірина Моргун. Представники спілки української молоді запросили мене як працівника суспільного мовлення, аби розповісти про роботу з текстами. Тобто фактично про те, як із текстами працює суспільне. І ще такий один невеличкий акцент – це те, як працювати з текстами у соцмережах. Ми розуміємо, що зараз без цього фактично нікуди, і молоді люди цим цікавляться, і роботою у Фейсбуку, і в Інстаграмі. А тут ще така цікавинка – одне із завдань цього майстер-класу і тренінгу було якраз зробити текст, написати для соцмереж, для Інстаграму чи для Фейсбуку якраз про перебування на добі. Що ще підготували для учасників доби, розповідає Олександр Лещук. В програмі щорічно від самої першої доби перегляд фільмів національного патріотичного спрямування. Цього разу ми будемо дивитися «Кіборги» про Донецький аеропорт і сучасну війну на Сході. Традиційно доба закінчується молебнем. Будуть цього разу у нас прикладні роботи. Учасники будуть самостійно випікати собі на вечерю печиво. Соломія Струс, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.